Бійці, які отримали важкі поранення в АТО, стрибають з парашутом. Висота – 4 тисячі метрів. А вже ж, вам не почулося. Ті, хто мали шанси залишитися за бортом суспільства як інваліди, прагнуть повноцінного життя, готові довести свою силу та продемонструвати можливості. Так, ми можемо. Вирішили 12 вояків віком від 20 до 49 років. Для кожного це буде перший стрибок. Таку можливість їм надала Дніпропетровська обласна адміністрація. Хоча ідея стрибнути з парашутом належить самим військовим. Патріотичну акцію назвали «Так, ми можемо. Стрибок миру». Стрибатимуть 31 липня на аеродромі «Майське». В нас на сьогодні у заявках є троє хлопців-ампутантів, є хлопці, у котрих є травми нижніх кінцівок, і є один учасник, у котрого є травма ока. Всі хлопці проживають на території Дніпропетровської області і на сьогодні мають статус інвалід війни 2-3 групи інвалідності. Ми сьогодні проводимо медичний осмотр, після якого ми зможемо вже розуміти загальну кількість